Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Сьогодні про використання такого великого чудо-апарата рентгенівського, який називається ангіограф. Його використовують лікарі-хірурги просто під час операцій. Як це працює і кому дійсно він може допомогти в плановій чи то в ургентній ситуації, мені розповість лікар-хірург, завідувач серцевим рентгенівським операційним блоком Андрій Старушик. Вітаю вас у студії. Добрий вечір. Радий вас бачити. От, власне, перше питання. Для чого, в принципі, і ангіограф? Для яких випадків? Ангіограф – це взагалі рентген-апарат, який рятує людям життя. Це установка, яка за допомогою рентгенівського проміння і використанням контрастної речовини ми знаходимо проблеми на артеріях людського організму. Чи це серцевих артеріях, чи артерії головного мозку, нижніх кінцівок і органів черевної порожнини, чи в грудній клітці інші артерії. Тому використовується, він ставить діагнози, надає право далі правильно лікувати людей. Ну і кажу, повторюю, що він рятує життя, тому що використовується він в екстрених випадках, це при таких захворюваннях, як інфаркт міокарда. Це дуже складна хвороба, яка закриває тромбом серцеву артерію, і за допомогою даного апарата ми знаходимо той тромб, забираємо його з серцевої артерії, відновлюємо кровотік і тим самим вертаємо життя пацієнту. Зараз детальніше про все поговоримо. Я пропоную одразу подивитися, в принципі, як от виглядає робота з ангіографом і самі операції. Ось у нас є безпосередньо таке відео з Волинської обласної лікарні. Ось лікарі одразу можуть спостерігати на екрані, на такому навіть великому екрані. Це великий екран, це апарат у нас експертного класу. Philips надає класне зображення. Для нас візуалізацію, дуже добру 3D-візуалізацію, на яких ми бачимо точну локалізацію звужень чи тромбів, і що дає нам можливість швидше його знайти, дістати і пустити кровотік до серця, яке благає про допомогу. Власне, ви вже починали говорити про те, що можна робити різні операції, так. Зокрема, і там на головному мозку, чи щось так подібне. От інфаркт міокарда, це, напевно, саме конкретно ваш профіль, оскільки ви серцево-судинний хірург. Так. Але наші колеги-нейрохірурги так само його використовують, ангіограф, для того, щоб в екстрених випадках, при інсультах, коли артерія головного мозку закривається так само тромбом, і під ангіографом вони його так само шукають, забирають і тим самим рятують головний мозок. Чи при кровотечах, коли там є аневризма, таке вип'ячування на артерії, його так само за допомогою нього знаходять аневризму і туди запихають такі свої спіралі, закривають спіралями даного аневризму. Так само нейрохірурги, судинні хірурги використовують їх при захворюваннях артерій нижніх кінцівок, тому що атеросклероз – це хвороба, яка вражає не тільки серцеві артерії, чи вона вражає артерії головного мозку, артерії нижніх кінцівок, ниркові артерії, тобто воно розповсюджене таке захворювання. Тому і ангіограф допомагає так само їм ці судини нижніх кінцівок відкрити, пустити кровотік, щоб не було ішемізації ноги, людина могла собі ходити без болю. Якщо є якась ургентна ситуація, одразу цей апарат, він дозволяє на операційному столі буквально зрозуміти, яких спеціалістів потрібно залучити, чи це робиться там додатково за допомогою, наприклад, КТ чи якихось інших? На базі нашої лікарні є відділення екстреної медичної допомоги, де цілодобово чергують спеціалісти. І швидка допомога, яка везе до нас пацієнта, вона вже спрямовує, що веземо там інфаркт чи веземо інсульт. І спеціалісти наші чекають на відділення екстреної медичної допомоги. Ми вже теж, як лікарі, які профільні, знаємо про це. І тому при приїзді карети швидкої допомоги ми вже на місці. Якщо інфаркт, тобто кардіограма, УЗІ серця, ми підтверджуємо, що це інфаркт, і зразу ж беремо його в операційну, щоб не гаяти часу, тому що там кожна хвилина важлива. Так само, якщо це інсульт, це лікарі-невропатологи, які чергують цілодобово, комп'ютерна томографія цілодобово, і так само проводять інсульт, підозра на інсульт,
в комп'ютерну томографію є інсульт, там ішемічні чайки в операційну. До речі, ось це відео, що ми дивилися, це апарат, який вже давно встановлений. Це в 18-му році, да, встановлений цей апарат за гроші Світового банку. Ну, апарат експертного класу. Таких апаратів в Україні, може, 5 є, може, немає. Угу. Це... Є новий апарат, так? Я так розумію, так. Безпосередньо в ургентному відділенні на першому поверсі. Так. Зовсім нещодавно навіть міністр охорони здоров'я приїздив дивитися... На відкриття, так. Так, бо, власне, наскільки я розумію, МОЗ і виділили, так, так, цей апарат? Цей апарат в Siemens. Так само це сучасний апарат. Він... за рахунок коштів Міністерства охорони здоров'я. І ми дякуємо, що ми могли отримати даний апарат, тому що він розміщений безпосередньо на екстреному відділенні екстреної медичної допомоги, що зменшує час потрапляння пацієнта в операційну, або ж ми зразу швидкої можемо безпосередньо в операційну брати, тому що там не тільки анеограф, це є забезпечення, дихальні апарати, кисень в операційній. Ну, все необхідне тобто повноцінна операційна, але з ангіографом. Так, так. Власне, тоді виникає питання, як додатково він працює. Тобто, чи це весь час протягом операції, чи це робиться декілька знімків і тоді ну, вже безпосередньо працює хірург? Ну, суть наших таких обстежень і операцій – це є через прокол на, ну, на 90% ми використовуємо радіальну артерію та шину руці. І в певних випадках таких дуже ургентних чи там анатомічні особливості використовуємо артерію стегнову на нозі. Тобто йде під місцевим знечуленням прокольчик артерії. І з того часу, як ми вже зайшли в артерію, ми постійно користуємося даним апаратом. Тому що ми мусимо по дорозі дійти туди, куди нам потрібно, знайти. Ми шукаємо ту артерію, так само ми світимо ним, дивимося в водоконтрастну речовину. Тобто він працює постійно. Тільки коли він... певних там є режим скопії, просто ми вона лів, типу, вживу, а є режим графії, тобто ми робимо цю картинку, фотографію робимо, яка нам потрібна, то яка зберігається подальшому на носі, і ми пацієнта, коли виписуємо, віддаємо йому всю інформацію про операцію, тобто він бере в будь-який комп'ютер, вставляє кличе родичів, і вони всі це разом дивляться. Так. Ну і для історії хвороба, так, я розумію, це важливо. Контрастна речовина, що тут використовується, і чи знову ж таки так само вона вводиться протягом всього часу операції? Чи... Контрастна речовина на теперішній час вона високоякісна, і йодовмісна речовина, яка під рентгенівським променем, ми бачимо, як вона заповнює судинки, вони стають темними, вони замість крові затікають судинки, і бачимо анатомію, всі згини, де тромб, де відходження інших гілок, тобто воно заповнює їх, і ми бачимо це все. От, використовується вона, коли ми знайшли судинку, ми в неї вводимо, робимо ті графії, ті фотографії судин, і вже потім, виставляючи на апараті ті знімки, ми вибираємо собі певну проекцію, які працювати, і вона використовується, ну, постійно, так. Але є певні обмеження, і так само є використання, тому що вони виводяться нирками, і ми не можемо. Тут є теж свій стоп, коли треба зупинити. Да. От, власне, тут хочу уточнити, можливо, є якісь протипоказання у використанні цього апарату або часові обмеження? Ну, і для кого? Протипоказами це є хронічна ниркова недостатність, тому що я казав, що цей йодовмісний контраст виводиться нирками. І тому його використовувати в даних випадках неможливо. Так само протипоказом ну, до... таких цих, це є проведені недавно, ну там кілька годин операції великі, які так само, тому що ми використовуємо, крім цих розчинів йодовмісних, ще використовуємо препарати, які розріджують кров. І тому, можеш, роблячи одне, ти можеш загубити інше. Тому з таких випадків. Ну, а так, якщо є, якщо дана операція рятує людині життя, ми зважуємо ці ваги, що краще, і тому тоді ну, йдемо. Або зупиняємося, або йдемо вперед. Це є все ж таки малоінвазивне втручання. Ви вже сказали про те, що це робиться буквально один прокол, або на руці, або на стегні. Ну, так. Чи потребує все ж таки в деяких випадках це вже там відкрито хірургічне втручання, або, можливо, декілька проколів одночасно? Ну, в таких випадках в більшості великих втручань потребує тільки після того, як ми вже зробили обстеження, тобто зробили коронарографію, тобто обстежили серцеві артерії, побачили, що там
всі судини забиті бляшками, і наша допомога в вигляді коронарного стентування, тобто цього воно буде недоречно, тому що не можна застентувати всі артерії, поставити там по 15, по 20 стентів. Є для того аортокоронарне шунтування, так як в нас в обласній лікарні є кардіоцентр, який включає в себе відділення кардіології, відділення інвазивної кардіології, відділення електрофізіологічних досліджень серця і кардіохірургія. В нас закритий цикл кардіохірургії, тобто всі галузі кардіохірургії присутні. І враховуючи особливості хвороби пацієнта, він або стентується так з проколчика, або, якщо багато судинного ураження, йому ми рекомендуємо операцію аортокоронарне шунтування. Гаразд, про використання безпосереднього ангіографа ми з вами поговорили. Для людини безпосередньо, в яких випадках він важливий конкретно, так? Ви називали там, наприклад, інфаркт міокарда, якісь бляшки, так, які потрібно забрати, і так далі. Ну, що ще? Взагалі, процедура використання ангіографа включає в себе ті діагностичні процедури, які проводяться і в плановому порядку. Тобто, коли людина звертається до кардіолога, чи безпосередньо до нас, і до інвазивних кардіологів у Волинської обласної клінічної лікарні, скаргами на те, що вона при нагрузці відчуває пекучий, чи тиснучий біль за грудиною, чи за духу. От він каже, я от йду в магазин, 200 метрів пройшов, і мене підтискає в грудях. Я зупинився, посидів на лавочці, ага, пройшло, і пішов далі. Тобто, в людей, які є відповідні такі скарги, або задуха збільшується, чи тисне в грудях, вони звертаються до сімейного лікаря, який він відправляє їх на консультацію до кардіолога, чи до нас, до інвазивних кардіологів. І тоді ми його заплановуємо, ми встановлюємо діагноз там стабільна стенокардія напруги, яка виникає при фізичних навантаженнях, і рекомендуємо йому проведення в плановому порядку обстеження серцевих артерій, тобто коронарографії. Про що може свідчити, так, ось ця задуха, якщо людині потрібно просто посидіти трохи, подихати, або біль за грудини? Яка це може бути це проблема? Це свідчить про те, що на серцевих артеріях є бляшка холестеринова, яка звузила її просвіт там на процентів 70, а то й більше. Тобто людина дає навантаження, серце потребує більше крові, а так як труба забита, кров не постачається, і міокард сигналізує про те, що в мене є проблема, треба її шукати. Безпосередньо забрати цю бляшку. Якщо погортати інтернет, так, є такі чарівні відео, ніби туди за вашу судинку запускається чарівний робот, який сверлить цю бляшку, і це все виводиться. Як це на практиці? На практиці, ну, є там ротаційні ті операції, які як то в народі кажуть, просверлюють цю артерію, але це в випадках дуже таких хронічних, і коли та артерія давно вже закрилася, кровотік по ній давно не відбувається, і вона просто закрилась тими холестериновими бляшками. В практиці це виглядає так: при коронарографії ми знаходимо звуження судини більше 70%. В це місце ми заводимо такий ниточка-провідничок, на який надівається такий балон, він роздуває ту бляшку, збільшує об'єм діаметру самої судини, і в місце, де є та бляшка, в межах здорової тканини встановлюється коронарний стент. Тобто це є металевий такий каркас, який утримує діаметр судини, і він покритий ще лікувальною речовиною, яка до 4 до півроку місяця виділяє, лікує судину зсередини. І цю бляшку саму якось воно розчиняє, можливо, воно чи ні? Воно її придавлює. А, тобто вона залишається? Вона її придавлює, так. Да. І потім ми рекомендуємо прийом певних медикаментів, які впливають на ріст тої бляшки, на холестериновий обмін. І так ми боремося з ними. Добре, а де вони беруться тоді? І ось таке банальне дуже питання. Вони беруться за рахунок порушення холестеринового обміну. Тобто, організм сам по собі виробляє холестерин, тому що він нам необхідний, як автомобілю пальне, так само організму треба за рахунок чогось існувати, робити, працювати. Він виробляється так само організмом, і ми не забуваємо, що ми живемо зараз в такому сучасному світі, що ми харчування, екологія, постійні стреси, це все призводить до порушення цих обмінів, призводить до спазму артерій. І одне з другим призводить до речей, які
ну, призводять до інфаркту міокарду чи, от, чи збільшення кількості захворювань серцево-судинної системи. Угу. Давайте ще раз подивимося це відео, тому що ви от говорили власне про ось цей провідник, так, який так заводиться в судину і так далі. Це було там зображено. Ось, власне, ще раз бачимо ангіограф. Так, оце там йде ураження серцевої артерії на 95%, тобто тільки 5% пропускає кров. От, оце місце, це називається така, як субоклюзія функціонально, субоклюзія головної артерії серцевої, це передня міжшлунечкова. Ну, тобто от видно, що воно прозоре це місце, тобто да, воно не контрастується. Кров. Контраст, оце там, де темненьке, ви бачили, а там, де світле, це він там не проходить, буквально проходить процентів 5. От. Так виглядає операційна, це можливість 3D-графіки собі судинку подивитися з різних боків. І це так виглядають катетери, які використовуються для діагностики серцевих артерій. І от інше обладнання, там ці провіднички, трубочки, які вставляємо в артерію, щоб кров під час операції залишалася в організмі, а не виходила зовні. Тобто сама операція включає в себе використання багатьох таких девайсів. Це не то, що ну, багато. Щоб той стенд поставити, багато треба додаткового обладнання. Чи є подібні операції забезпечені згідно Національної служби здоров'я України? Так, звичайно. Це є операції на серцевих артеріях, вони включаються в договір НСЗУ. Інфаркт міокарду, ургентні випадки, вони оплачуються державою. Тобто людина їде в лікарню і їй надається ця невідкладна допомога на ангіографії, встановлюється, відновлюється кровотік, встановлюються пружинки за рахунок НСЗУ. Тобто ми в лікарні, в нас все обладнання є наявне, в операційній вибираєш, чи тобі те, що тобі треба, воно є. Ну, лікар, треба бігати, лікар обирає, да, десь бігати, шукати його, воно все є наявне в операційній і використовується під час цієї операції. Зрозуміло. Ви говорили про те, що робиться лише буквально там місцева анестезія, тобто пацієнт при цьому в свідомості, так, відчуває. Так. Скільки часу може тривати така операція? Ну, якщо ми говоримо про планову діагностичну там коронарографію, вона може бути там хвилин 10-15 або до години, в залежності від анатомічних особливостей організму. Тому що в книжці з анатомії ми всі однакові, так по природі в кожного є свої особливості. Тому може бути від найменшого до довгого часу, тому що не можна знайти серед, ну, є особливості, є запущені пацієнти. От, тому від, там, від 10 хвилин там до 2 годин, коли там коронарне стентування і ми ставимо, імплантуємо ті коронарні стенти, може бути і 2 години. Тобто, коли вже безпосередньо є якесь лікування? Так, так, так. А ось дивіться, якщо відбувається ось така планова, так, діагностика, і, наприклад, під час неї ви розумієте, що дійсно варто було би щось зробити. Чи може пацієнт, який знаходиться в свідомості, одразу прийняти рішення про те, щоб так, все ж таки і звичайно, пролікувати так, те, що ну, потрібно? Рекомендуємо, ми показуємо пацієнту на екрані, що в нього є, і розказуємо, чим ми можемо допомогти. Бо в більшості випадків пацієнти приходять, бо їм болить. А лікаря пройде? Пройде. І вони це відчувають, коли ми ліквідовуємо це звуження, вони відчувають це вже в палаті. Відчувають, кажуть, що в мене груди легше дихати, мене нічого не болить, мені, я можу, ну, я відчуваю, що я дихаю добре. І, а на другу, коли вони там вже починають ходити, і про, як ми кажемо, перевіряти, чи працюють ті стенти, каже доктор, відчуваю, що не пече, відчуваю легкість дихання і хочу щось робити, працювати далі. А чи бувають випадки, що потрібно все ж таки вводити людину в повноцінний, так, наркоз, коли вже? Ну, наркоз – це коли у випадках ургенції, коли пацієнт там без свідомості, чи пацієнт з якимись порушеннями мозковими. Коли таке відбувається, то так, ми по життєвим показам ми робимо ці, ну, наркоз вводиться у пацієнта. Тільки по показам таким, щоб там, ну, є певні особливості, це якесь емоційне нервове збудження, чи взагалі пацієнт там без свідомості з поганим диханням. Тобто є на все показання, але в більшості випадків це є під місцевим знечуленням. Зрозуміло. Чи потрібно з часом, можливо, замінювати ось ці стенти, та, які використовуються при, ну, для бля,
бляшок? Ну, вони не виймаються судини назад. Тобто той стенд, він, якщо ви його імплантували, він назавжди лишається цей. Да, бувають 5% випадків, коли в місці, де поставили стеноз, бляшка перемагає, тому що людини порушення холестеринового обміну. Бляшка з часом, там, через років 5-7 перемагає, і знову відбувається там звуження. В дане місце знову можна так само поставити стенд і знову боротися з тою бляшкою далі. Коли ж в цьому місці вражена поборола стенд в іншому, і так воно не на багатьох судинах серцевих, то ми рекомендуємо тоді аортокоронарне шунтування, коли нашивається за тими бляшками власні артерії, і кровотік іде вже по тих об'їзних дорогах. Зрозуміло. І інфаркт міокарда, це так само відбувається лікування? Ну, тобто, я розумію, що це ургентна ситуація, так. Але от сама процедура подібна? Чи так, сама процедура так, та сама. Це швидка приїхала, ми діагностували інфаркт в операційну, під місцевим знечуленням через руку чи через стегно знаходимо той серцеві артерії, знаходимо тромб, забираємо його, імплантуємо один, два, три, скільки там стентів необхідно. І людина так само у свідомості все це бачить. І нашим першим таким дзвіночком, що все добре, коли ми вночі там, а це, як правило, вночі привозять цих пацієнтів, він спить. Ми чуємо, що він вже сопе в операційній, тобто йому болі пройшли, і він заснув. Так. Отже, ми, значить, все, не, все добре є, буде класно все. Ось, власне, про цілодобову роботу, чи справді ось подібна операція, вона круглодобово доступна? Чи є завжди? Так, звичайно, ми в нашій клініці, це ми працюємо цілодобово 24/7, тобто постійний прийом ургентних пацієнтів і будь-який час, дня і ночі, коли є пацієнт з інфарктом, бригада наша на місці робить свою роботу. Чи обов'язково для використання державного медичного страхування і, в принципі, ось так, операції одразу при поступленні в приймальне відділення, так? От ми говорили про те, що ангіограф є буквально в ургентному відділенні, приїздити тільки з допомогою швидкої допомоги? Чи може пацієнт дістатися якось самостійно, там, з допомогою родичів, на таксі, чи щось подібне? Ні, ну, це інфаркт міокарда, це така хвороба, яка не знати, що від неї очікувати. Тому що запекло в грудях, пацієнт думає, ай, там пройшов, щось не то з'їв, щось не так. А потім вони можуть втрачати свідомість, порушуватись серцевий ритм, який може бути вже не пов'язаний з життям. Тобто це дуже небезпечна хвороба, яка потребує приїзду бригади екстреної медичної допомоги під їхнім наглядом, тому що там треба і кисень буває, і ЕКГ. Моніторинг тиску, тому що там і тиски падають, і порушується ритм. Тобто це пацієнти складні. Зрозуміло. Тобто краще в подібних випадках, які ви говорили, викликати швидку допомогу, і вже дорогою до лікарні, відповідно, працівники швидкої допомоги зможуть якусь діагностику попередити. Надавати діагностику, надавати першу медичну допомогу. А скільки часу є в такої людини? Тому що обласна лікарня одна, вона знаходиться в обласному центрі, в Луцьку, а люди живуть по всій області, відповідно, ну, іноді є відстані досить далекі. Ну, є золоті 90 хвилин, тобто це є від початку больового в грудях синдрому до того, що пацієнт знаходиться в нашій операційній на ангіографі. Тобто за цей час найменша кількість клітин міокарду серцевого м'язу зазнають пошкодження. Тобто у нас тоді найбільший є процент зберегти серцевий м'яз, його площу. Ось. Але ну, це не краще, коли так відбувається. По всіх є такий ангіограф, є в міській лікарні, мають таку установку і в Ковалі. Тому управлінням охорони здоров'я області розподілено територіально, щоб людина не страждала, що вона живе там від Луцька, від обласної лікарні 250 кілометрів і будуть везти 250, а можливість є до Коваля там 100. Це вже скорочує час і до надання медичної допомоги. І територіально у нас розділені ділянки, звідки нам привозить швидка допомога пацієнтів.
Тобто включається якраз саме те, щоб найшвидше доставити пацієнта з гострим коронарним синдромом в катлап, тобто в операційну рентгенівську. Зрозуміло. І про вплив безпосередньо. Адже ми почали програму з того, що ангіограф – це все ж таки той же ж таки старий рентген, просто працює за допомогою так сучасного комп'ютера і онлайн, так як ми говорили, буквально вживу під час операції. Який вплив він має на пацієнта і на лікарів під час своєї роботи? Сучасні ангіографи – це вже не є, як ви кажете, старі рентгени. Це є розумні машини, які включають в себе, вони самі рахують, скільки рентгену вже пішло, і як мені далі світити. Тобто він вже, якщо він бачить, що певна кількість вже рентгенівського проміння пішла і на лікаря, і на пацієнта, він, за рахунок того, що він ослаблює картинку, він зменшує навантаження рентгенівське на пацієнта. І ми це теж бачимо. Тобто, операція закінчується, ми закінчуємо, але бачимо, що картинка трошки мутніє, тому що апарат порахував, що вже досить. Тобто навантаження йде. Лікарі, так як ми виконуємо в день, буває по 10 таких операцій, то ми, для нас, для лікарів, такий подуманий захист свинцевий, який нас забезпечує захист від рентгенівських промінів. Тобто свинцеві халати, десь вагою кілограм 12, мабуть, ми. Оце там захист на тіло, на окуляри спеціальні, на голову. Тобто є той захист. Для пацієнта, щоб вони не боялися, ця процедура включає, наприклад, там сумарно, там може 5 рентгенівських знімків. Тобто самого навантаження такого на пацієнта немає. На лікаря є, тому що одному зробили, пішли планові, знову приїхала ургенція, і на нас велике просто навантаження. А для пацієнта, який він приїхав раз і зробили йому чи діагностику, чи коронарну цю операцію на серцевих артеріях, навантаження на нього такого немає, що треба цього боятися. А чи є якісь обмеження для лікарів щодо проведення таких операцій, щоб, знову ж таки, не перевантажувати організм рентгенівським випромінням? Звичайно, тому що це є, по-перше, це є психологічне навантаження. Тому що коли ти проводить інфаркт, людина хвора і вона виражає ці свої скарги в різних виглядах. І ти йдеш в операційну, і родичі на тебе дивляться, що ти маєш допомогти. І це все в собі обдумуєш, переживаєш, робиш. Це дуже велике навантаження. І плюс рентгенівське навантаження. Тому в нас є колектив, і ми так порівно між собою ділимо, щоб все було гаразд кожного. Я так розумію, в кількості рентгенів ви ж теж вимірюєте, так? Так, нам апарат сам показує кожному, скільки це все. Це все записується, так. Хоча є і захисти, там вже такі і на нову Сіменсі, тому що нас отримала обласна лікарня новенькі. Є захисти на лікаря, і є спеціальні такі щити, можна сказати, свинцеві, які теж ти ставиш, і воно тебе так само захищає. Тобто працюється над тим, щоб мінімізувати навантаження як на пацієнта, так і на лікаря. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на всі мої запитання. Сподіваюся, що таке сучасне обладнання, яке стоїть в обласній лікарні, зможе врятувати якомога більше людей. Ми маємо надію на це, так. З допомогою хороших лікарів. Дякую. Дякую вам і успіхів у вашій нелегкій роботі. Дякую вам. Спасибі і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.